Попри те, що Житомир не можна назвати туристичною та архітектурною столицею України, у вівторок, 8 серпня, до міста приїздив один із найяскравіших представників сучасного мистецтва – скульптор Назар Білик. До Житомира автор відомої скульптури «Дощ», яка розміщена у столиці на пейзажній алеї, приїхав на запрошення міського голови. Митець розповідає, раніше надовго в Житомирі не залишався, а вулиці бачив лише з вікна автомобілю. Тепер же вирішив роздивитися, якою є архітектура центру міста. Чоловік каже, не звертав уваги на рекламні вивіски або кіоски, а швидше сприймав картину в цілому. Дивився тільки на красоти міста, на собори, на центральну площу міста, яка залишилась без монумента Леніна, на місця, де хотілося б побачити якісь нові скульптурні такі вкраплення. Тому в мене поки що дуже позитивне якесь враження від Житомира, тому що я завжди його проїжджав транзитно, а тепер я так нирнув глибше, тому ходжу, знайомлюсь, думаю і, звичайно, вже в голові щось з'являється. Після прогулянки містом Назар Білик зустрівся із Сергієм Сухомлином та поділився із журналістами своїми враженнями. За словами мера Житомира, міська влада хоче співпрацювати із житомирськими та київськими скульпторами та художниками одразу у кількох напрямках. Перший з яких – міська скульптура. Нас так не дуже цьому уділялася увага. І от ми з Назаром розмовляли на те, що може в Житомирі провести якийсь фестиваль лучної скульптури, на якому могли б реалізуватися українські скульптори для того, щоб трошки прикрасти місце і показати житомирянам, що таке сучасне мистецтво, що таке сучасна вулична скульптура. Це по-перше. Друге, в нас в цьому році ми виділяли кошти на розробку проведення конкурсу з приводу пам'ятника учасників АТО. Тут трошки таке питання неоднозначне, бо війна ще не закінчилася, і тут треба дуже обережно підходити для цього питання, але все ж ми не можемо стояти в стороні від цього питання. І третє, це наша Михайлівська, ми плануємо вже в вересні відкрити фонтан, який буде вуличний фонтан на вулиці Михайлівській. Зараз буде ставити там опору освітлення, і ми хотіли б, щоб ця площа теж була прикрашена якимось там скульптурою, от такою вуличною, дійсно гарною скульптурою. Я коли побачив скульптуру Назара, і це не тільки Назар, це там група, да, скульпторів є в Києві, молодих, яка хоче щось зробити і от нести, привносити в міста от цю сучасну культуру міської скульптури. І от ми хочемо попрацювати ще по Михайлівській площі.